На стіні в кімнаті кришталевої Саші красується багато грамот, дипломів та різноманітних подяк. Це відзнаки за старанне навчання та активну участь в громадському житті школи. Одна з останніх нагород – це обласна стипендія. Окрім грамоти, розумниці присудили стипендію в 3,5 тисячі гривень, а також пауербанк для телефону. Було дуже приємно, тому що далеко не всі проходять, так як чоловік потрібен активний, помимо хороших оцінок. В подальшому я теж збираюся старатися, можливо, навіть повищати оцінки. Бабуся дівчинки Галина Віталіївна радіє успіхам своєї онучки, бо своїм прикладом вона ще разу демонструє, що для людини не існує непереборних перешкод. Саша активно займається рукоділлям і є постійною учасницею різних виставок та експозицій. Особливо бабусю тішить той факт, що її Саша пройшла відбір і зайняла почесне місце серед кращих школярів області. Неожиданно. В якому плані неожиданно? Тому що відбір великий. Не всі діти пройшли, яких подавали. Тобто приємно, як Саша сказала, що ми все-таки получили. Ну и радость, конечно, что мой ребенок прошел в таком отборе и получил. Но я считаю, это высокая оценка ее способностей. От Кривого Рога, насколько я знаю, подавали 30 человек. Вот, а прошло 21. Наразі Саша перенесла вже дві складні операції, які мають дозволити кришталевій дівчинці встати на ноги та самостійно пересуватися без інвалідного візка. Нагадаємо, в травні 18-го на першому міському відбувся 6-годинний телемарафон зі збору коштів на операцію дитині. Тоді вдалося зібрати майже 42 тисячі гривень від небайдужих містян. Олександр Фефілатів, Роман Кравченко, Перший міський.